Купив новий холодильник, модель RD100 DDF M267 V180. Ось такі характеристики. Клас А+. Отак виглядає холодильник. Висота холодильника 1,80 м, 1,80 см. Коли купуєш новий холодильник, на цій надписі йде пленка. Морозильна камера тут знаходиться знизу. Світодіодна підсвітка тут, 6 діодів. Ні, 8. І тут регулюється температура. Там мінімум, середній і максимум. Ну щось мінімум регулюється дуже далеко назад. Потім покажу. 5 полок тут виходить. От раз, два, три, 4 і саме нижня для овочів. Полки зйомні, стекла. Двері з 3 полками. І сам закривається, кстати. Переходимо до морозильної камери. Тут такі 3 лотка. Саме верхня. Середня, тут в комплекті йдуть для льоду такі 2 штуки. І сама нижня, сама нижня, сама мала. Там мотор. Зараз покажу на рахунок регулювання цього механізму. Дуже много треба крутити, як мінімум там. Це середній, максимальний, ще там супер максимальний. Коротше. Я держу на середньому, на мінімальному. Так що ось такі діла.